Українські воїни ліквідували понад 500 вояків російської армії, а ще за минулу добу знищили ворожий літак та приземлили 11 безпілотних літальних апаратів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 27 лютого, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 148 тисяч 690 окупантів. Ворог втратив 3385 танків і 6621 бойову броньовану машину. На 2380 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 475 одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшили на 247 одиниць. Наші захисники приземлили 300 ворожих літаків та 288 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5248 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2048 безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 873 одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 230 одиниць. Дані уточнюються.